Як зробити так, аби по завершенні навчання діти-сироти могли без проблем отримати роботу? Як досягти того, щоб вже влаштувавшись на заповідні робочі місця, випускники інтернатних установ та закладів профтехосвіти втримались на них і зарекомендували себе з кращого боку як у праці, так і у спілкуванні з колегами? Як взагалі добитися того, аби адаптація дітей у дорослому житті пройшла якомога безболісніше? Цій темі був присвячений круглий стіл, що пройшов у рамках проєкту «Кожен має право на працю» – партнерство заради покращення можливостей працевлаштування вразливої молоді. Місцевим партнером проєкту, що реалізується фондом «Східна Європа», виступила Житомирська обласна асоціація фахівців соціальної сфери. Ми знаємо, що незважаючи на те, що держава гарантує сиротам отримання першого робочого місця, все ж таки існує проблеми, з якими зіштовхуються сироти, коли в них закінчується навчання. Ми хочемо поговорити про ці проблеми, хочемо дізнатися думку, як служби, які опікуються сиротами, так і безпосередньо працедавців. У нас сьогодні також будуть і працедавці. Саме надання методичної допомоги, технічної допомоги та створення партнерств зацікавлених організацій, ми вбачаємо, що в цьому може бути інновація та дієві методи вирішення проблем сиріт. Подібні круглі столи не єдине, чим намагаються допомогти дітям-сиротам партнери проєкту. Східна Європа надає закладам методичну і технічну допомогу. Зокрема, у 12-му ПТУ таким чином отримали комп'ютерний клас, де учні власноруч можуть підшукати собі роботу в інтернеті. Одним із тих, хто сприяє більш комфортному входженню дітей у дорослий світ, є представники міжнародної громадської організації «Останній дзвінок». Нині тамтешні фахівці щільно займаються з учнями спеціалізованої школи-інтернат, що у Гришківцях. Ми проводимо з ними вже бесіди в виді уроків, в виді ігри. Ми говоримо їм о важності устройства на роботу, важності знайти себе іменно в цій житті, знайти себе в обществі. Ми також проводимо некоторі такі заняття, як іменно поїздка в дом престарілих, поздравлення пенсіонерів, ветеранів. Вони привикають не тільки себе брати, але й щось віддавати. І також ми проводимо дуже часто час в місті в поїздках на морі, просто щоб вони привикали к людям старших себе. Багато людей відсіюється, тобто прийшло 10. А следующий раз трое. Да, текучка большая. Допустим, вот мы за 4 года, через нас прошло около 50 человек. Это выпуски были разных годов. Они все приходят, ну, конечно, у кого разные там, кто учится, кто работает, поэтому не все могут приходить. Но бывает такое, что вот есть каркас, допустим, из человек 20, который приходит, можно сказать, постоянно, с которым у нас хорошие отношения, с которым у нас такие есть дружеские завязки. Припустимо, роботу знайшли. Але доволі часто молодь із категорії вразливої не знає, як правильно себе на ній поводити. Далі настає звільнення, втрата житла, бродяжництво, злочин. Коло замикається. Аби запобігти утворенню такої схеми і проводяться тренінги в інтернатах та училищах. У Бердичівській загальноосвітній спеціалізованій школі-інтернаті подібних занять пройшло вже 7. Це були теми здоровий спосіб життя, працевлаштування. Це була також тема навички спілкування власним часом і фінансами, просто навички спілкування. Діти на цих тренінгах навчалися практичним вмінням і навичкам, які вони можуть потім застосувати у своєму власному житті. Тому що вони, так як діти, які виходять із обмеженого простору в соціум, їм дуже важко адаптуватися в сучасному житті і дуже важко соціалізуватися. Мало того, що в них обмежені, скажімо так, можливості, тому вони ще й діти-сироти, в них немає до кого звернутися, немає батьків, родини. Ці тренінги дуже важливі, дітям дуже подобається. Вчора в нас також розпочався тиждень фінансової грамотності, і ну, діти зрозуміли, що як без права вже підходить до закінчення. І в очікуваннях, які ми писали до тренінгу, вони просили, хай це не закінчується, тому що їм можливість така, що вони можуть відкритися, вони можуть гратися. Навіть ті діти, які трошки в нас замкнені, вони навчаються граючись, можна сказати. Обговорення сучасних тенденцій та проблем працевлаштування, державні програми та служби допомоги дітям-сиротам, громадські ініціативи та створення партнерств серед профільних місцевих служб. Все це, на думку організаторів та партнерів проєкту, має полегшити отримання гідної роботи випускниками інтернатів та училищ, а також полегшити їхню адаптацію у суспільстві.